Доброго дня, шановні студенти освітніх програм «Американістика» та «Європейські студії», а також «Сходознавство», історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Сьогодні в межах курсу «Історія міжнародних відносин» ми з вами розглянемо таку цікаву і неоднозначну тему, як розрядка міжнародної напруженості в кінці 1960-х років, в середині 1970-х років. Розрядка міжнародної напруженості – тема неоднозначна, тема дискусійна стосовно причин, стосовно суті, стосовно наслідків цього процесу. До цього часу дискусії тривають, адже нині міжнародна система, міжнародна ситуація в світі вкрай нестабільна, то заявляють про серйозні аналітики, да й політики-міжнародники, про те, що Друга холодна війна начебто розпочалася і точиться, і відповідно, коли вже настане розрядка, і як її дочекатися, як її продукувати, і безпосередньо погляди туди сягають в глибину десятиліть, коли начебто подібні процеси і розгорталися. Ну, одним із апогеїв, одним із піків холодної війни, коли людство черговий раз опинилося на межі самознищення і найбільш реальною така перспектива була на початку 1960-х років, внаслідок яких подій, що там на початку 60-х років відбувалося? Карибська криза. В Європі, в світі, так. Карибська криза відбувалася на грані, вважаєте, ядерної війни. Так, з одного боку, Карибська криза в жовтні 1962 року, коли мало не запустили ракети чи там літаки з носіями ядерними чи ядерні торпеди найпотужніші держави світу, Сполучені Штати і Радянський Союз, мало не використали цю зброю один проти одного, тому що бачимо в Карибському басейні навколо Куби, який ядерний потенціал, було зосереджено всі види ядерної зброї і середньої дальності, і стратегічна, і ядерні торпеди, і очевидно Європа залучена була безпосередньо в цей конфлікт, тому що в Європі напруженість, свої вогнища напруженості також постійно тліли. Це що там в Європі на початку 60-х років відбувалося? Друга берлінська криза. Так, коли? 1961. Так, друга берлінська криза, берлінський мур. Ну, така була мрія, як казав один класик у мене, Мартін Лютер Кінг, якого теж сьогодні, очевидно, можемо згадати. У мене є мрія в позитивному сенсі. Так і так, так само і мрія була у лідерів радянської держави, в Сталіна, потім далі в Хрущова, приєднати Західний Берлін до НДР, до своєї сфери впливу, тому що цей західний, непокірний Західний Берлін, який був такою собі вітриною, осередком західного світу, західної цивілізації, дуже муляв очі на тлі поступової стагнації стагнації східно-німецької економіки і соціальної сфери. Відбувалося західно-німецьке економічне диво, і Західний Берлін був, скажімо, в авангарді цих процесів, був собі вітриною такого собі західної демократії, західного успіху, західного
розкіші, не розкіші, лакшері, не лакшері, але такого західного способу життя, скажімо. Хоча і Радянський Союз намагався НДР перетворити в таку вітрину, як він казав, соціалізму, і серйозні ресурси туди спрямовувалися, і не надто для Радянського Союзу такий вигідний, але вигідний для НДР був товарообмін, і енергоносії за низькими цінами постачалися, і ринок для НДР товарів Радянський Союз забезпечував. Така собі вітрина соціалізму. Так? І в черговий раз радянські і західні збройні сили, американські, радянські танки мало не спрямовували приціли, гармати в сторону один одного під час другої Берлінської кризи, коли збудовано було цю сумнозвісну Берлінську стіну, яка стане символом розколу Європи, символом, одним із символів холодної війни. Але після цього піку напруженості, як правило, наступає розрядка, послаблення, ну, в тій чи іншій формі міжнародної напруженості. Великі держави та й весь світ були налякані, нажахані після Карибської кризи тим, що, ну, людство може в один момент самознищитися. Не хотіли цього ні в Америці в 60-х роках, досить таки на початку 60-х років ще успішна, процвітаюча держава з динамічною економікою, там, з можливостями для розвитку, саморозвитку, для розвитку бізнесу. Особливо ніхто не хотів помирати і навіть воювати. Так само і Радянський Союз, 60-ті роки, знаєте, якось намагалося, нове керівництво намагалося якось підтягувати і соціальну сферу, якісь соціальні програми, покращення побутових умов, ці будівництво масове, ну, малометражки, ці хрущівки, але до цього взагалі багато хто в підвалах жив. В середині 60-х знайдено було величезні запаси нафти і газу в родовищах Західного Сибіру, і, очевидно, радянські керівники, та й взагалі радянське суспільство думали, багато хто передбачав, мріяв, що можна якось швидко, спираючись на це все, наздогнати, а Микита Хрущов навіть казав, і обігнати Америку, догонім і перегонім Америку. Тобто такі були сподівання. І вже після Карибської кризи було безпосередній зв'язок встановлено, так званий червоний телефон між Кремлем та Білим домом, щоб керівники держав могли безпосередньо спілкуватися один з одним і вирішувати, як показував досвід, коли лідери двох держав не через посередників, не через якісь там засоби комунікації не надто складні, а безпосередньо спілкуються один з одним, то ті ж кризи вирішуються швидше і ефективніше, щоб не довелося, як було це під час Карибської кризи, Хрущову передавати звернення до Кеннеді в прямому ефірі по радіо, щоб в останній момент запобігти можливому переростанню військово-політичної кризи у військову. Такий собі безпосередній засіб комунікації було встановлено. Друге, вже після Карибської кризи, ну і після Другої Берлінської кризи, як ми з вами вже знаємо, дві великі наддержави намагалися уникнути безпосереднього протистояння, але це не означало, що суперництво припиняється. В чому, як трансформувалося вже далі суперництво між двома блоками, двома наддержавами? Протистояння у В'єтнамі, зокрема, тобто війни на чужій території чужими силами.
Та і в В'єтнамі, і в Африці, і в Азії. Тобто конфлікти були, але чужими руками зручно і не так небезпечно жар загрібати. Але воювали по всьому світу. І напруженість була в Європі також зберігалася. Якщо де Валентин зачепив В'єтнам, то дійсно поступово Радянський Союз нарощував свою присутність і опосередковані війни, от як Валентин пише, опосередковану присутність і намагався зупинити поширення агресії комунізму, як йому здавалося, як американцям здавалося, у Південно-Східній Азії. І зрештою спочатку він допомагав уряду Південного В'єтнаму, а згодом довелося безпосередньо збройні сили туди спрямувати. І В'єтнамська війна, незважаючи на бомбардування, як це було в Кореї масові, там використовуючи найсучасніші літаки, найсучасніші ті засоби враження масові, там і касетні бомби, і напалм, там це знищували там цілі міста, містечки, джунглі випалювали, але за комуністами в Південному В'єтнамі і в Північному В'єтнамі, який був такою вже прорадянською державою, стояли, хто допомагав в'єтнамцям? Китай. Китай, а потім трохи Китай від цього відійшов, але Китай допомагав. А допомога Китаю по Корейській війні, ми знаємо, багато чого варта, зважаючи на його і людські ресурси, і стратегічну таку близькість. І Радянський Союз традиційно, як і під час Корейської війни, і постачав зброю, боєприпаси, і радянські пілоти були інструкторами, а іноді безпосередньо брали участь в збройних дуелях. І тут, очевидно, Сполучені Штати, хоча спрямували величезні ресурси, ну, фактично лише авіації, наприклад, там вже понад 35% було бойової спрямовано різних видів і застосовано, але успіху не вдалося досягнути і такої вирішальної перемоги. Війна йшла на виснаження, війна йшла партизанська, що розвиток, такий динамічний розвиток американської економіки і соціальної сфери внаслідок цього призупинився, оскільки величезні ресурси туди доводилось спрямовувати. Так ще й багато в чому в'єтнамська війна, вона, ну, викликала соціальні протести, соціальні вибухи, невдоволення, молодіжні рухи, а це все ще накладалося на боротьбу, ну, молоді за самовираження проти цього споживацького суспільства, на боротьбу чорношкірого населення, афроамериканців за свої права. А якщо війну, ту саму холодну війну, зручно вести, коли суспільство консолідовано, мотивоване, об'єднане, а коли вже, скажімо, такі собі хвилювання всередині і відсутність там єднання і консолідації, то це, звичайно, краще намагатися якось зовнішні проблеми владнати, щоб зайнятися вирішенням внутрішніх питань. Тому зрештою новий президент Ніксон в липні 1969 року проголосив доктрину Ніксона, яка, ну, передусім полягала стосовно В'єтнаму у так званій в'єтнамізації війни. Азіати воюють проти азіатів, і Америка буде допомагати своїм союзникам, вона з Південного В'єтнаму. Вона не кидає, не призволяє, не залишає, але поступово американські збройні сили будуть виводитись і будуть навчатися, комплектуватися там зброєю, боєприпасами, інструкторами. Будуть комплектуватися південно-в'єтнамські збройні сили і вже спрямовуватися на боротьбу.
От, зрештою, у червні 1969 року вже почалася ще тоді евакуація півмільйонного американського контингенту з південного В'єтнаму, хоча сили виводились, бомбардування посилювали, щоб змусити в'єтнамців прийняти умови Америки. Але зрештою 27 січня 1973 року було підписано в Парижі угоду про припинення військових дій та відновлення миру у В'єтнамі. І в березні 1973 року евакуація американців завершилася, а в 1975 році Сайгон впав, і В'єтнам повністю опинився під контролем комуністів. Загинуло в цій війні 59 тисяч американських військових і понад 2 мільйона в'єтнамців. Понад 2 мільйони в'єтнамців з обох боків, включаючи мирне населення. Тобто жертви страшні, жертви жахливі. З одного боку, бачимо, якщо брати Азію, Сполучені Штати зазнали такої кризи глобальної, катастрофічної, і іміджової, і безпосередньо з військовими втратами, величезні економічні витрати внаслідок В'єтнамської війни, але несподівано внаслідок дипломатичної гри, дипломатичного чуття вдалося, можна сказати, компенсувати ці втрати на іншому азійському цьому, на інших азійських теренах, відповідно, на іншій азійській арені. Чим Сполучені Штати компенсували фактично? Китаєм. Так, Олександр, дякуємо. Вони розіграли успішно досить китайську карту. Як ви знаєте, радянсько-китайські відносини, ну, після проголошення КНР в жовтні 1949 року, ну, були такі собі багато обіцяючі, начебто такі теплі, порозуміння було досягнуто, вияв було співпраці під час Корейської війни продемонстровано, що, ну, комуністичний рух там на двох ногах міцно стояв, з одного боку Радянський Союз з його сателітами-союзниками, з іншого боку комуністичний Китай, відповідно, в Азії, ну, мав свої інтереси там і підтримував місцеві комуністичні рухи. Але згодом, після смерті Сталіна і так далі, і тому подібне, крок за кроком відносини погіршувалися, і Хрущов з Мао не знайшли порозуміння, і ядерну зброю Хрущов не хотів секрети передавати, що викликало певну недовіру. А далі Мао Цзедун зазнав, ну, таких невдач у культурній революції, хотів якось ствердитися за рахунок, компенсувати, показуючи, так мовити, сильну таку позицію у відносинах із сусідами, позбавитись такої якоїсь опіки надто і диктату і впливу старшого брата з Москви. І зрештою це привело до конфліктів і навіть прикордонних сутичок, зіткнень на Амурі, зокрема, відповідно, на радянсько-китайському кордоні і на кордоні, який є між Радянським Союзом та проходив Китайською Народною Республікою, там в районі Казахстану. От, і Сполучені Штати, американський дипломат блискучий Генрі Кіссінджер, очевидно, він ініціював це зближення американське-китайське, почав зондувати ґрунт стосовно налагодження відносин між Вашингтоном та Пекіном на противагу, відповідно, Москві. В січні 1970 року почалися переговори у Варшаві в американському посольстві між США та КНР. Далі такі собі в цей час відбулися події
які дістали назву пінг-понгова дипломатія, американська збірна з пінг-понгу, настільного тенісу, тейбл-теніс, перебувала в Японії, запросили китайці пограти в теніс на території Китаю, потім китайська збірна з настільного тенісу поїхала до Сполучених Штатів, правда, і там китайці, які вже тоді тримали міцно позиції в настільному тенісі, і виграли, але виграли, очевидно, обидві сторони в дипломатичному міждержавному відношенні, оскільки це, ну, перші взагалі обміни були між делегаціями, офіційними делегаціями, в даному випадку спортивними, але початок було покладено. Генрі Кісінджер, якого називали тоді і в Радянському Союзі хитрий Кіса називали. Кісінджер двічі їздив до Китаю, готував візит президента Сполучених Штатів, який, власне, і відбувся в лютому 1972 року. Річард Ніксон їздив до Пекіна, що цілковитою несподіванкою було для тих же Радянського Союзу та його сателітів. Зокрема, Сполучені Штати зняли вето на вступ КНР до Організації Об'єднаних Націй. Хто там до цього перебував, займав місце Китаю? Тайвань, республіка. Так, Китайська республіка, яка базувалася на Тайвані. Сполучені Штати всіляко блокували, щоб континентальний Китай, Китайська Народна Республіка зайняла місце в Раді Безпеки, а це велика позиція, стратегічна позиція. Радянський Союз всіляко намагався змінити ситуацію, але невдало. І пам'ятаємо, в період Корейської війни, коли радянський представник в Раді Безпеки ООН Малик фактично бойкотував, не приходив на засідання Ради Безпеки, американці навпаки це використали, щоб просунути ідею і рішення залучення ООН, збройних сил під прапором ООН, ну, переважно американських, для протидії наступу Кім Ір Сена, наступу пізніше китайців з півночі Корейського півострова на південь. І тут, власне, зняли вето американці, представник КНР зайняв місце в Раді безпеки ООН, і, очевидно, він певною противагою став, як це бачите, несподівано виходить, противагою став ті ж радянські присутності, і американці таким чином багато в чому компенсували втрати у В'єтнамській війні, втрати впливу і так далі, репутації зближенням Китаю, залученням його до партнерських відносин. Це стосовно Азії. Стосовно Європи, то, ну і тут треба зазначити так, що Радянський Союз, бачимо, з одного боку в В'єтнамі зазнав переваги, а з іншого боку втратив, ну, такого собі друга партнера, як величезний за населенням і території, стратегічно розташований Китай, в друга партнера перетворився фактично в такого собі запеклого ворога. Це обидві сторони, в принципі, рівновагу мали сили, рівновагу втрати на азійських теренах, і, в принципі, це якось штовхало до балансу, до порозуміння. Так само і, відповідно, у Європі в тих же 50-х, особливо в 60-х роках, як ви думаєте, Радянський Союз, там, як йому там співпрацювалося із його союзниками, із його сателітами? Якісь проблеми там виникали? Звісно, і Йосип Броз Тіто з Югославією і просто легалізація режимів. В 60-х роках треба згадати празьку весну, але були й певні перемоги. Ну, не сказати, що це конкретно Радянського Союзу, але, зокрема, Деголь в 1966 році вивів Францію з НАТО ж і оголосив курс на нормалізацію стосунків з СРСР. Мені здається, що можу додати стосовно Віллі Бранта, який фактично... Це давайте будемо... Ми беремо, поки Радянський Союз і радянську сферу впливу, відповідно, Східна Європа. Віллі Брант і Деголь, це, відповідно, дякуємо. Ми випереджаємо час і події, це дуже
дуже добре. Ми поки радянську сферу впливу, щоб вже так все по блокам розглянути. Тут, як вірно, почав цю тему піднімати Олександр Матушкін. Не так все було безхмарно і просто за залізною завісою в радянській центрально-східній Європі. І 56-й рік повстання в Будапешті, антирадянський виступ, який доводилось придушувати силою Радянському Союзу військам радянського цього блоку Варшавського договору. 68-й рік, Празька весна, знову ж таки силою доводилося придушувати, що задало репутації, іміджевих втрат Радянському Союзу. До речі, зверніть увагу, що Радянський Союз ще відчував досить себе впевненим. Доктрину Брежнєва було проголошено, яка неофіційна така умовна назва, але Брежнєв заявив, що Радянський Союз буде рішуче і впевнено боротися проти всіх спроб імперіалізму, західного імперіалізму, втручатися в події у Центральній, Східній Європі і боротися проти соціалізму і здійснювати якісь там режими, перевороти проти народних демократій. І тому Радянський Союз, вони беруть відповідальність за те, що там відбувається, і не зупиняться навіть перед застосуванням сили. Потрібно згадати Польщу, так. Також там кілька разів до збройних таких сутичок, як в Будапешті чи в Празі, і не дійшло, але такі виступи були досить такі жорсткі. І ще й вони були паралельно угорським у 56-му році, тобто і в 56-му, і в 63-му році там періодично в Польщі якісь хвилювання виникали. Да, 1970 рік, Валентин Зацепіло пише, робітники виступили із демонстраціями і були розстріляні, і викликало досить серйозне збурення в суспільстві. І зрештою польському уряду шляхом не так репресій, як поступок, вдалося цей вибух зупинити. В НДР, пам'ятаємо, виступи, зокрема, навіть робітників, які вважалися опорою режиму в 53-му році, і далі були виступи. І крім того, Давид Давтян, згодні ми з вами, читаю чат, що фактично вихід Албанії із ОВД і підписання економічних договорів із Китаєм, це все, звичайно, розхитувало радянські блоки. Радянському Союзу, очевидно, треба було також шукати послаблення, зменшення конфронтації саме на своїх західних європейських цих лініях, там кордонах цієї залізної завіси. Так? І щоб завершити тему американсько-радянських відносин, то Радянський Союз в Східній Європі, звичайно, вважав себе послабленим суттєво, але з іншого боку і Сполучені Штати, вони, не так Радянський Союз зовсім послаблений, але проблеми були, і очевидно, якби відносини якось врегулювали між двома блоками, то це невдоволення якось би було все-таки послаблено. З одного боку, а з іншого боку і Західний блок, і Сполучені Штати мали серйозні втрати, і іміджеві, і такі навіть стратегічні в Західній, Центральній Європі, яка була до цього згуртована, і так згуртована начебто міцно, потужно, непорушно навколо Вашингтона, навколо Сполучених Штатів. Вони лідером, гегемоном і захищали Європу, а Європа, відповідно, вже була такою опорою
в холодній війні і опорою західної демократії. Так, беремо європейські терени, як вірно вже почав Валентин Закусило наш сюжет. Це Франція, Деголь. Франція, ну, вважалася після Другої світової війни одна із головних опор Альянсу, де був, де знаходився на західно-атлантичного, північно-атлантичного альянсу, де знаходила штаб-квартира від Франції, Парижі. Так, Франції, там неподалік від Парижа. І комунікації були стратегічні, ці лінії, аеродроми, там ці лінії авіасполучення. Тобто Франція могла бути або таким собі мостом, або бар'єром, якщо, не дай Боже, там вона відійшла б від блоку. І Франція була зацікавлена в підтримці Сполучених Штатів, там Великої Британії, оскільки пам'ятали про дві світові війни, оскільки Франція, вона перша зазнавала удару, одна з перших удару, Німеччина тут теж, ну, Німеччина там, хто знає, як там буде з нею складатися, хоча вона начебто і союзник так поки що. Тоді також рух був комуністів у Франції, дуже, вимикаємо мікрофони всі, дуже сильний, потужний, майже 2 мільйони після війни було комуністів французьких, мало до влади не прийшли на виборах, там шляхом тих всіх страйків, там за підтримки, за підбурення, за фінансування Радянського Союзу. От, але згодом ситуація поступово змінюється. Європа, ну, більш стає впевненою, відбувається економічно, відроджується багато в чому, до речі, завдяки тому ж плану Маршалла, внаслідок якого серйозні фінансові інвестиції від Сполучених Штатів Європа отримала. Відбувається економічне диво у Німеччині, в Італії, відповідно, французька економіка підтягується. Ну, трохи там Велика Британія, звичайно, підвела, там вже починають її звати хворою людиною Європи, лише коли вже Маргарет Тетчер вже в кінці 70-х років прийшла до влади, залізна леді, залізною рукою якось повернула Велику Британію там на авансцену європейської світової такої політики, знову як блискучу країну з такою динамічною економікою, там, політикою і так далі, військовою потугою, там, показала вона, хто чого вартий у конфлікті з Аргентиною в 1982 році. От. Але на континентальній Європі все в західних демократій було начебто гаразд, і вони після того, як Сполучені Штати втратили монополію володіння ядерною зброєю в 1949 році, як Радянський Союз цю зброю отримав, здобув, то вже під час Корейської війни знаємо, що відбувалося. У тій же Великій Британії, да і Франції теж, були дуже занепокоєні, що якщо Вашингтон використає ядерну зброю в чи інший спосіб, чи після проти Північної Кореї, чи проти комуністичного Китаю, який спрямував туди 500 тисяч своїх добровольців лише на початку втручання у війну в Кореї, то Радянський Союз відповість тим, що завдасть удару по союзникам Сполучених Штатів у Західній Європі. І оскільки до Вашингтона, там до самої Америки навряд чи він дістанеться, а по базам військовим може завдати удар і в Італії, і в Великій Британії, і в тій же Франції, і в тій же Західній Німеччині. Вже тоді багато в чому завдяки втручанню Великої Британії, да й Франції, вплив на Вашингтон вдалося стримати ядерні амбіції Дугласа МакАртура, який
планував, наполягав на застосуванні ядерної зброї проти Китаю, проти Північної Кореї. І Трумен, який теж казав, що, ну, очевидно, може застосувати всю міць військову проти комуністичного Китаю, який втрутився в цей конфлікт, вдалося відступити. Ну, це був тільки перший, відповідно, дзвіночок. Далі до влади в 1958 році Франції приходить де Голь, який своїм головним завданням вбачав у зовнішній політиці, на міжнародній арені. Яке він мав завдання, ставив перед собою завдання? Як щоб Франція вийшла з-під впливу США, тобто, зокрема, вивід американських військ із Франції, і заради цього він навіть пішов на вихід із НАТО. Так, ну це загалом вірно, але, як то кажуть, тут поступово і поетапно ця ситуація розгорталася. Ну, де Голь він взагалі, гордий де Голь він, ну, вважав, що Франція в такому принизливому становищі тривалий час знаходилась, та й під час Другої світової війни Францію не запросили, наприклад, на Ялтинську конференцію, хоча де Голь, ну, наполягав на цьому. Ну, Франція, бачите, в кінці війни вона майже, ну, багато в чому своїми зусиллями визволялася, і велика держава, ну, з великими амбіціями, великими традиціями, але на Ялтинську конференцію не була допущена, а де Голь відмовився на знак протесту зустрітися із Рузвельтом, який по дорозі із Сполучених Штатів на пароплаві плив через Атлантичний океан, через Середземне море, відмовився від зустрічі, що було, ну, дуже різко сприйнято і негативно в Вашингтоні. А в 58-му році де Голь наголосив, що головне завдання Франції, Французької республіки, вже п'ятої республіки, це повернення незалежної зовнішньої політики, величі, самоповаги Франції на міжнародній арені, що Франція, вона, очевидно, ну, своїми ресурсами поступається таким над державам, великим державам, так як Сполучені Штати, Радянський Союз, навіть той же Китай, але Франція, вона завжди перемагала завдяки на міжнародній арені, завдяки тому, що вміло маневрувала на дипломатичному ґрунті, боролася, залучаючи на свій бік союзників, альянтів. І тут з одного боку де Голь планував однією ногою стояти і спиратися на Європу. Він кинув гасло «Європа від Атлантики до Уралу». Це означало, що з боку Атлантики вона повинна бути закрита стосовно американського диктату, а до Уралу, тобто місточки, треба налагоджувати до відносин із країнами Центральної і Східної Європи, хай вони за залізною завісою, і аж до Уралу, тобто з Радянським Союзом треба шукати компроміси і, очевидно, можливо, балансувати навіть між Радянським Союзом і Москвою, точніше, між Москвою, Радянським Союзом і Вашингтоном. Тобто балансувати і бути таким собі містком до співпраці, до порозуміння між двома блоками. І з іншого боку, ну, давайте з європейськими цими позиціями закінчимо. І де Голь намагався залучити до цієї політики своїх, відповідно, партнерів. У Велику Британію пропонував він створити французько-британські ядерні сили, які б своїми руками, зусиллями могли європейці могли б захистити Європу від будь-яких загроз, не треба впливу диктату з боку США. Але Британія відмовилася, зручніше було і звичніше співпрацювати з Сполученими Штатами, ніж з таким собі, як здавалося, не надто врівноваженим і передбачливим де Голем.
з одного боку. І за це, до речі, Деголь не залишився в боргу і двічі заблокував прагнення Великої Британії вступити до Європейського Союзу. З іншого боку, Деголь запропонував таке гасло «Об'єднана Європа», «Європейська родина» і створення такого політичного союзу європейського, оборонного союзу, в додаток до того економічного союзу, до економічних європейських співтовариств, які фактично виникли з початку 1950-х років. Які там європейські співтовариства нараховувалось на той час? Євроатом, Європейське економічне співтовариство і Об'єднання вугілля та сталі. Чудово. Три було цих товариства, і Деголь вважав, що можна, спираючись на це, створити таку собі Європу державу, об'єднану Європу, незалежну. І багато в чому Деголю вдалося змінити, ну це ми окремо будемо розглядати європейську інтеграцію, вдалося змінити концепцію європейської інтеграції. Якщо до цього європейська інтеграція розвивалася в напрямку створення європейських Сполучених Штатів Європи, скажімо так, Сполучених Штатів Європи, такі на національній основі, то тут вже Європа держав, така собі федеративна Європа, тобто Європа, де будуть збережені всі ці національні традиції, національні преференції. І знову ж таки Європу зробити максимально незалежною своєю, власне, зовнішньою політикою, незалежною від Сполучених Штатів. І в цьому напрямку багато в чому заслуга Деголя в тому, що тоді вдалося йому таки сформувати, налагодити тандем Бон і Париж, який став основою, мотором європейської інтеграції, успішного розвитку об'єднаної Європи. Ну, з того часу фактично немає в Європі двох держав, які так би тісно і міцно співпрацювали. Це Німеччина, відповідно, і Французька Республіка. Тричі на рік лідери держав зустрічаються, відповідно, всі проблеми вирішують і рухають і об'єднану Європу вперед. А до цього, і це, якщо подивитися за століття до цього, три було війни французько-німецькі, так звана прусько французька або франко-пруська, або, вірніше, французько-німецька, 1870-71 рік. Далі Перша світова, Друга світова, а тут, відповідно, такий собі французько-німецький мотор. Третє, Деголь намагався відновити свої позиції на Близькому Сході, оскільки на той час Сполучені Штати, західні країни більше спиралися на Ізраїль, а Радянський Союз намагався підтримувати оці всі рухи за незалежність, там за суверенітет арабських країн, фінансував їм, їх допомагав там і будував їм, спеціалістів надсилав і так далі. Деголь вирішив забрати у Радянського Союзу начебто таку монополію на успішні відносини з Близьким Сходом, з арабським світом, і саме активно відновлював там свої позиції. І тоді вже, спираючись на об'єднану Європу, на відновлення французьких позицій на Близькому Сході, Деголь нарешті кинув виклик Вашингтону. Він сказав, або Франція буде брати участь у реальному керівництві НАТО, буде брати участь у вирішенні питання стосовно застосування ядерної зброї, або вона не буде брати участі взагалі у НАТО. І ще одне було таке прохання і пропозиція, щоб Сполучені Штати, якщо вони друг, якщо вони партнер, нехай допоможуть, передадуть свої ядерні технології, допоможуть здобути Франції ядерну зброю, стати ядерною державою. Сполучені Штати не лише не допомогли, а навіть намагалися загальмувати французьку ядерну програму, щоб провчити свого такого собі не надто покірливого партнера. Зокрема, Ейзенхауер наказав там нові оці обчислювальні технології, нові надкомп'ютери не передавати до
до Франції, які необхідні були для створення цих ядерних технологій. От, і зрештою все завершилось тим, як вірно ви вже зазначали, після того, як Деголь зрештою в 1962 році уклав угоди по Алжиру, до цього алжирська війна, боротьба за незалежність Алжиру, ну, значно послаблювала позиції Деголя, зокрема, і на міжнародній арені, але Деголь таки зробив болючий для французів крок, фактично дав незалежність Алжиру. Для Франції це, звичайно, була трагедія, оскільки, ну, Алжир вже не колонією вважався, такою собі заморською провінцією. З 10 мільйонів населення Алжира 1 мільйон був французів, які там мали свою культуру, мали свою спільноту, там вже і місцеве населення вже перейняло багато в чому і французьку мову, і культуру, і тут, відповідно, так довелося різати по-живому. І більшість французів повернулося до Франції, звичайно. Тобто трагедія така. З іншого боку, Деголь у тому ж році, 1962 році, успішно випробував французьку ядерну зброю і поставив її на озброєння французьких збройних сил, зокрема військово-морського флоту, який в Чорному, в Середземному морі базувався, але це вже робилося демонстративно. Ці всі ядерні сили французькі не передавалися під командування НАТО. І далі, відповідно, наступний крок після низки ультиматумів і спроб домогтися порозуміння, Деголь, зрештою, оголосив в 1966 році про вихід Франції із НАТО, що для було величезним потрясінням, величезною несподіванкою для НАТО. Не думали, що Деголь таки наважиться на цей остаточний такий радикальний крок. В результаті комунікації перерізалися з боку Америки в бік Європи, зокрема авіакомунікації. 29 військових баз НАТО було вивезено, евакуйовано 100 тисяч військовослужбовців НАТО, з них 29 тисяч солдат та офіцерів. І таким чином один з ключових членів НАТО, ну, відійшов від військової співпраці. Хоча в політичній структурі НАТО Франція залишалася, а з військової, відповідно, вийшла. Повернулася, щоправда, туди в середині 1990-х років. І в продовження європейської розрядки причин та передумов все ми підводимо, так би мовити, до основи розрядки в напрямку Америки і Радянського Союзу, оскільки американсько-радянські відносини все-таки осердям були міжнародних відносин. До розрядки також, як вірно ви зазначали, крім Франції, підштовхувала ще й політика Німеччини, нового керівництва Німеччини на чолі з Віллі Брантом. В 1969 році прийшла до влади коаліція уряду соціал-демократів і вільних демократів на чолі з Віллі Брантом. Тобто змінилася електоральна основа правлячої коаліції, правлячої партії. Якщо до цього попередні очільники держави спиралися на багато в чому, на земляцтва німців судетів, які з Чехословаччини змушені були вигнані, фактично, які були вигнані мільйони німців із Східної Німеччини, яка відійшла до Польщі, то тут Віллі Бранта трохи інша електоральна база, і йому, в його певна була свобода маневру. Віллі Брант запропонував нову східну політику. В 1969 році їздив він, літав до Вашингтона, з Річардом Ніксоном зустрічався. І
Розказав він про свої плани, що треба не завіси будувати, не траншеї, не колючий дрот, а треба будувати місточки, треба будувати відповідно там канали комунікацій і зрештою такої, за допомогою такої собі м'якої сили налагодження співпраці, колись і Німеччина, і Європа стане єдиною. Де, в принципі, Брандт, він мріяв і намагався якось за допомогою м'якої сили якось Німеччину об'єднати. І мріяв, що зрештою це зумовить колись остаточне об'єднання Німеччини. Річард Ніксон послухав ці пропозиції і сказав, ну, це цікаво, ми подумаємо над цим. На що Віллі Брандт відповів, що де я приїхав не радитись, я приїхав просто вас проінформувати про свої плани, які ми будемо реалізовувати. Тобто таке для Німеччини, яка до цього слухняно йшла у фарватері зовнішньої політики Вашингтона, було небаченим і нечуваним, але Вашингтон після такого собі шоку невеликого намагався вже це якось сприйняти і навіть там використовувати в своїй політиці. Тому що був досвід відносин із Деголем, якби ще, не дай Боже, для Сполучених Штатів ще й Західна Німеччина відійшла від співпраці і такого собі незалежницького курсу разом з Францією дотрималось, то в Європі були б справи в Америці не надто радісні. А саме Європа була таким собі головною сценою, головним форпостом, головним обох держав у холодній війні, головною лінією розмежування у холодній війні. 7 серпня 1970 року Московський договір. Віллі Брандт приїхав до Москви і саме підписав договір про визнання повоєнних кордонів. Адже, ну, коли було визначено фактично повоєнні, післявоєнні кордони Європи після Другої світової війни? В основному ще на Ялтинській конференції, але остаточно вже на Потсдамській конференції. На Ялтинській, на Потсдамській конференції. Але це така була джентльменська угода, ну, хоч і між великою трійкою, так, лідерами трьох великих держав, СРСР, США, Великою Британією. Хоча ця джентльменська угода набагато довше протрималася, ніж після Першої світової війни, коли на Версальській конференції, ну, дуже все було детально виписано, ці всі договори. Тут джентльменська угода, ці кордони були проведені, мільйони населення були переміщені в ту чи іншу сторону. Мало не вся Європа стала континентом переселенців і мільйонів біженців. От і треба тут було якось вже це діло зафіксувати на папері. І саме цей Московський договір 7 серпня 1970 року, ну, вперше фактично зафіксував формально і фактично, і формально документизував повоєнні кордони, підписав Віллі Брандт, з іншого боку там Микола Підгорний, голова Президії Верховної Ради СРСР, і відповідно Косигін, який радянський Рада міністрів СРСР очолював. Тобто ФРН зазначав, що визнає зміни у кордонах, визнає існування в Європі двох німецьких держав, не заперечує, щоб вони обидва війшли до ООН і буде встановлювати дипломатичні відносини із всіма країнами Центральної Європи. У розвиток цього вересні, 3 вересня 1971 року було підписано чотирьохсторонню угоду по Західному Берліну. До цього, ну, кардинально фактично статус змінився, статус був врегульований. До цього який статус був у Західного Берліну? Хто може так поміркувати?
територія фактично окупації протекторату західних держав. Так, західні держави там мали, чотири західні держави мали там свої гарнізони, свою військову адміністрацію. З іншого боку, відповідно, західні німці, західні берлінці, точніше, обирали свій муніципалітет, свого бургомістра. З третього боку, ФРН казала, що це територія Федеративної Республіки Німеччини. От. Радянський Союз намагався собі сказати, заявити, що це не має за логікою всієї бути невід'ємна частина Східної Німеччини, НДР. Тут, зрештою, досягли угоди, і Віллі Брандт пішов також на компроміс. СРСР, Велика Британія, США і Франція підписали чотирьохсторонню угоду про те, що Західний Берлін є такою собі окремою самоврядною територією, що він не є частиною ФРН, а керується обраним місцевим муніципалітетом і обраним, відповідно, бургомістром. Чому це важливо було для Радянського Союзу, нарешті, що на такій основі якось владнали проблему Західного Берліна? Тому що залишалась можливість об'єднання Німеччини в майбутньому під радянською владою. Ну, це з одного боку, а з іншого боку, Радянський Союз був занепокоєний, до якого блоку ФРН належало? НАТО. До НАТО, що Західний Берлін фактично територією НАТО стає з усіма наслідками. І можна там і бази військові НАТО розмістити аж до ядерних, там, ну, передові ударні війська НАТО. А тут зазначалося, да, що ФРН, що Західний Берлін не належить до ФРН, відповідно не є частиною території НАТО, а керується відповідно цими самоврядними органами. Хоча західні держави і зберігали свої військові контингенти. Зрештою, 21 грудня 71 року було підписано договір про взаємовизнання двох німецьких держав, НДР, ФРН, і зрештою СРСР і США перестали блокувати вступ, взаємне блокування припинилося вступу західнонімецької держави та східнонімецької до ООН. Тобто такі вони зайняли вже статус як рівноправних членів міжнародної спільноти. В 73-му році обидві стали членами ООН. Далі Брандт поїхав до Варшави, де поклав квіти на меморіалі жертв єврейського гетто варшавського, яке повністю було знищене під час цього знаменитого, сумнозвісного варшавського повстання. Брандт став на коліна і просив вибачення, відповідно, за цю агресію, за ці звірства, за ці злочини, який німецький режим, нацистський режим, відповідно, завдав світу і, відповідно, єврейському народу, і, відповідно, полякам, адже кожен п'ятий поляк загинув під час Другої світової війни. Ну, Віллі Брандта тут репутація була бездоганна, він був в опозиції до нацистського режиму, він свого часу, як ти кажуть, навіть у формі в норвежській армії воював із нацистами, але він попросив вибачення, відповідно, за ту нацистську систему, яка завдала таких величезних втрат і руїн і Польщі, і всій відповідної Європи. Далі було налагоджено відносини, нормалізовано ФРН із Угорщиною, із Болгарією, із Румунією, із Югославією. І таким чином в Європі ситуація докорінно змінилася, тому що, ну, з одного боку, бачимо, ситуація в світі підштовхувала Сполучені Штати і Радянський Союз до розрядки, до взаємного зближення. А в Європі самі європейці, відповідно, ну, руками Де Голля спочатку, а далі ще більше руками Віллі Брандта, ці будували мости до взаєморозуміння. Звичайно,
Віллі Бранта дуже критикували, звинувачували, називали і агентом Москви, агентом Штазі, там шукали і знаходили шпигунів його оточені, в тому, що він, ну, віддає німецькі землі назавжди в руки тих радянських, цих маріонеткових диктаторських режимів. От, але Віллі Брант казав, що я будую не рови, не окопи, не залізну завісу, а будую відповідно мости. І це, зрештою, зумовить, що не лише Німеччина буде відновлена єдина, а буде відновлена єдина Європа. І, зрештою, як ми побачимо, це таки буде мати наслідки. І, звичайно, вже часу небагато, але вже в кількох словах, а на семінарах, очевидно, ми детальніше розглянемо. Осердя розрядки були договори двосторонні між найпотужнішими державами, лідерами двох блоків, з одного боку Сполученими Штатами Америки, з іншого боку Радянським Союзом, про заборону випробувань під землею, про заборону розгортання ядерної зброї, ну і взагалі мілітаризації космоса. Далі було договір підписано про скорочення засобів протиракетної оборони, оскільки технології на той час розвивалися протиракетні швидко дуже. От чому вважалося, що протиракетна зброя, ну, оборонна, начебто вона загрозу світу становить? Як ви думаєте? Ну, собі збивали б чужі ракети ворожі, та і все. Ну, бо це унеможливило фактично відповідну реакцію однієї сторони, наприклад, того ж ядерного удару до іншої, або слугувало для наведення тієї ж самої зброї. Згадаємо, як збили корейський Боїнг, власне, протиповітряною. У 83-му році. Так, тобто, ну, була спокуса, очевидно, могла виникнути спокуса розпочати атаку, розпочати ядерну атаку, і тоді, якщо був би удар у відповідь, то протиракетна оборона вже була б готова і змогла б відповідно атакувати. Одна сторона атакує раптово, і та протиракетна оборона там не встигає зреагувати, але вже очікує вона удару у відповідь і свою протиракетну оборону застосовує. Та таким чином було домовлено, що лише дві зони можуть, дві території бути захищені взаємно проти цієї ракетної оборони. В Радянському Союзі це Москва та Ленінград була, в Сполучених Штатах це Вашингтон, а тоді там одна військова база, де стратегічна ця авіація ядерна перебувала. А згодом, відповідно, скоротили до однієї позиції. Там Москва і в Америці ці стратегічна головна база була захищена. В 1973 році Брежнєв відповідно відвідав США, далі відповідно Ніксон відвідував Владивосток, було підписано угоди про запобігання ядерної війни, про співпрацю відповідно в космосі, спільні навіть проекти були космічні, зроблені, стиковано Союз та Аполлон, космічні кораблі в навколоземній орбіті. Таким чином, ну, якось вдалося стабілізувати і військові ці ядерні перегони, і оця міжнародна система, військово-політичний цей баланс був досягнутий. Ну, тут треба ще згадати, в принципі, ще й причини такого, однієї з причин такого радянсько-американського зближення і підписання цих договорів про врегулювання, про обмеження гонки озброєнь. Можете собі
теж зазначити, 1972 рік було підписано договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, їхнього нарощування терміном на 5 років, що обидві держави, вони приблизно вже досягнули такого собі ядерного паритету, ядерного балансу, як стосовно кількості ядерної зброї, ну там ще перевага була у Сполучених Штатів Америки, так і відповідно носіїв. Але ця перевага у Сполучених Штатів Америки, вона нівелювалася тим, що і так вже обидві держави, якби почалась війна, могли б все живе на планеті, загалом планету знищити кілька разів. Коли була перевага у Сполучених Штатів Америки, ще там в середині 60-х роках, тоді не було США сенсу скорочувати гонку озброєнь і зупиняти відповідно нарощування потенціалу військового ядерного потенціалу. Тепер така собі стратегічна рівновага, як інсенс обом сторонам нарощувати ядерну зброю і витрачати величезні кошти, якщо можна домовитись відповідно про замороження. Ну, щоправда, тут треба сказати, що багато в чому ці радянські ресурси енергетичні, нафта, газ, які були знайдені у Сибіру в середині 60-х років, були спрямовані кошти від них на не на покращення розвитку економіки, не підвищення життя населення, а на те, щоб наздогнати і там навіть обігнати за деякими параметрами відповідно Америку. І що пізніше було однією з причин того, що радянська економіка втратила якийсь темп, там втратила цей позитивну динаміку, яку вона мала в першій половині 60-х років, і згодом внаслідок цих величезних непомірних військових витрат вже радянська економіка втягувалася в такий собі тривалий період застою, який зрештою і зумовить її крах, там її загнивання. Але на той момент, на 70-й рік, вже ядерний баланс було досягнуто, і це послужило однією з причин такої собі розрядки і цих двосторонніх американсько-радянських договорів. Ну, хоча, як ми побачимо далі, будемо розглядати, часто розрядку називають продовженням холодної війни тільки іншими методами м'якої сили, ідеологічного розмивання один одного, спроб таких, відповідно, суперництва в галузі економіки, в галузі нових технологій. Ну, але хай краще таке буде, відповідно, змагання, ніж змагання, відповідно, гра ядерними в'язами чи гарячими конфліктами там в різних точках світу. Добре, дякую за увагу. На все добре.